Привіт усім глядачам телеканалу СК1. Це «Після мова». Мене звати Ірина Степаненко. Нині усе, що відбувається в Україні, знаходиться під тиском мінімум двох факторів: карантинного через епідемію коронавірусу і політичного через наближення місцевих виборів. Як ці, здавалося б, такі далекі від культури фактори позначаються на культурі? Яке значення цієї культури в будівництві міста мрії, яке так обіцяють щедро усі кандидати перед виборами? Ну і що, зрештою, змінилося у нас за останні 5 років? Про це не тільки. Говоримо з людиною, яка живе культурою, якій не байдуже. Це режисер театру і кіно, заслужений артист України Петро Авраменко. Привіт. Привіт. Радий вітати в нашій студії. Радий, що запросили. Петре, я себе зловила на думці, що давно тебе знаю, щиро поважаю як особистість, захоплююсь різноплановістю твого таланту, а у нас ще окремо інтерв'ю ніколи не було, тому дебют у нас сьогодні. Петре, ну карантин. Карантин втомив світ. Це новий виклик. А карантин позначився і на культурі. Як переживає його театр? Чи не вбив карантин театр, зокрема житомирський драматичний? Ну, взагалі, карантин – це зупинка. Це просто зупинка всього. Всього світу, тим паче театру, культури. Надзвичайно складно нам було в таких умовах, тому що ми працювали, і тут повна зупинка. Але сказати, що вбив, я не думаю. Тому що ми люди мистецтва, і ми спробували якось показати йому, що ми живучі. І створили умови, в яких ми змогли все-таки працювати дистанційно. Це, звичайно, не робота. Я проти взагалі такої роботи, проти дистанційного навчання, дистанційного театру, онлайн-театру. Це відразу кажу, що це не моє. Але ми, виходячи з тих, скажімо, ситуацій, які в нас складались, ми спробували працювати під час карантину. Актори отримували завдання, актори отримували нові ролі, актори вводилися в нові ролі. Так що ми працювали. І не тільки просто так дистанційно ми це все робили, ми це навіть висвітлювали. Ми з провідною актрисою Оленою Завідією створили такий проект «За залізною завісою». До речі, така образна назва «Залізна завіса», яка закрила фактично весь світ і нас від глядача, та взагалі розділила людей на, між собою. Причому і близьких, і, скажімо так, і знайомих, і друзів. І от ми створили таку передачу, в якій ми намагалися висвітлювати те, чим ми займаємося, і нагадувати людям, що ми є, що не забувайте про нас, що рано чи пізно ця залізна завіса відкриється, і ви до нас обов'язково потрапите. Вона відкрилася, і народ до нас фактично потрапив, тому що зараз… Напривідкрилася, можна сказати. Ну, скажімо так, привідкрилася, тому що зараз, знову ж таки, ми не розуміємо з цими зонами, яка буде зона червона, помаранчева, чи вона буде зелена. Дуже хотілося, щоб нарешті це все завершилося, і ми почали далі працювати і радувати людей своїми виставами. Ну, ваш проєкт «За залізною завісою», він все одно більш, навіть не телевізійний, інтернетний. Це все одно ближче до твоєї іншої грані кінорежисера. Ну, звичайно, театр, він має бути таким живим, коли сидить глядач, коли ось ми знаходимося, який постійно змінюється. Це не дубль, це жива реакція. Та взагалі людина так створена, щоб спілкуватися наживо. Ми не можемо, ну ми можемо по телефону, на жаль, ми зараз багато сидимо в інтернеті, але ось коли ми відкрили цю завісу, коли до нас пішли люди, це було таке, знаєте, просто, ну, я не знаю, така радість всього серця, всієї душі. Карантин – це серйозний виклик, а ви його, люди мистецтва, прийняли і відреагували. Ми не прийняли. Не прийняли? Ми просто відреагували на ті умови, які нас поставили. Я особисто його не приймаю. Ми знаємо, що є приклади вистав «Під вербою», і є твоя вистава, яка тричі відбулася в зовсім іншій локації, не в стінах театру, на базі там студії Аліни Делініної. Що це було? Ну, це був експеримент? Це була реакція на виклик? Це було на прохання? Чи це вже, ну, ти вже просто не міг терпіти? Дивіться, це двояка ситуація. По-перше, це була реакція на той виклик, який нам поставили умови, в яких ми знаходимося. І, по-друге, дуже хотілося б знову, тому що ми вже мали таку можливість колись вийти на відкриті майданчики. Насправді, це була класна ситуація, тому що прийшов глядач. По-друге, вистави всі відбулися на високому рівні, тобто вони відбулися по-іншому. Актори по-іншому трішечки себе відчували, тому що умови,
мови, запропоновані живою природою, скажімо так, і іншою локацією, воно змінює і внутрішній стан актора, і глядач сприймає виставу абсолютно по-іншому. Відбувається абсолютно інший контакт. Це складно пояснити, це просто людина, яка приходить в театр ось так, і потім приходить на цю виставу, вона навіть не знає, як це пояснити, але це зовсім по-іншому. Ну, твоя вистава зовсім інша, була прочитана зовсім по-іншому. Дивіться, ситуація не в тому, як вона була прочитана, ситуація в самій атмосфері. Ідея самої вистави, вона не змінилася, мізансцена не змінилася, але змінилися запропоновані обставини і для акторів, і для людей. І от і під Вербою, і там в Оліни, коли ми робили виставу, взагалі ми відчули себе одною якоюсь єдиною такою, знаєте, сім'єю. До речі, ми зіграли зовсім інші, і кожного разу після цієї вистави ми залишалися з глядачем, просто так говорили на різні теми. Ми говорили про театр, ми говорили про мистецтво взагалі в цілому. Ми говорили навіть про якісь особисті моменти. І було приємно те, що люди говорили, ми хотіли перейти розмову нашу на особисті якісь моменти, щоб поговорити про щось, але все рівно люди говорили про мистецтво, наше житомиряни, це було надзвичайно приємно. До речі, були люди не тільки з Житомира, а на цих виставах приїхали там ще з Києва, і були навіть люди, які приїхали з Германії, наша знайома житомирянка, колись я з нею був там, вона знов-таки приїхала і так потрапила на цю виставу. Було дуже, дуже насичено. То може є сенс зберігати такий формат? Інколи експериментувати? Мені подобається цей формат, і в нас з Наталією Миколаївною Тимошкіною була ще така просто мрія, ми коли побули на різних майданчиках, ми шукали собі, де ми будемо показувати ці вистави, і ми бачили нашу згорівшу клітку в парку, і ми дуже хотіли там показати дві вистави, Show Must Go On і V. Ну, просто-напросто нас просто розривало всередини, щоб там зробити, там просто ідеальні умови для цих вистав. І відкритий простір, і ідеальна осінь. І ідеальна осінь, але є свої фактори, є свої нюанси, і ми надіємося, що це не залишиться мрією, що це все ж таки буде реалізовано. Значить так, виклик карантинний ви не прийняли, але дали йому відповідь творчу, знайшли для себе нову форму, а тепер про політичну складову. Наскільки політика впливає на культуру? Звичайно, впливає. Політика взагалі впливає не тільки на культуру, вона впливає повністю на нас. Зрозуміло, але здається, що найдалі від цього всього культура. Ти людина мистецтва, давно в цьому процесі. Знаєте, що ситуація політики складається в тому, що більшість з них багато чого обіцяють постійно. Але мало хто це робить. От так. Окей. Щойно ти на прикладі карантину показав, що вимушені були шукати нові форми і винесли ваші відпрацьовані вистави на вулицю. На це пішло на ура. Реально, я не чула поганих відгуків, люди по-різному реагували там, але в цілому це був вау-вау-вау. Для Житомира це не було новиною. Ще 11 років тому у нас з'явився мегапроєкт, який на той момент був відкриттям просто. Це культурна версія Дня міста Житомира. Тоді ви вперше винесли виставу, цілісну виставу, не фрагмент, не уривочок, цілісну виставу винесли на Майдан Корольова. І це було 9 років тому. Це був бум. Давайте чесно скажемо. Це була революція. Це була революція в місті, це був зміна вектору взагалі культури, зміна взагалі святкування Дня міста. Давайте пригадаємо, як святкувалися Дні міста. Це приходили люди на площу, велика кількість людей, які через 2 години ставали натовпом. Ще через декілька годин. Я так м'яко хочу сказати там. Ще через декілька годин вони ставали взагалі мало схожими на людей. Люди, деякі ті, що залишалися людьми, тікали. На ранок, коли ти приїздив на площу, ти просто був в шоці від того. Таке відчуття, що тут пройшов тайфун, ураган з пляшок, зі спиртними напоями. І це все було просто катастрофічно насправді. І я вам скажу навіть для життя. Ну, тому що коли ці пляшки літали по голові, і ми тоді придумали, була така мрія, щоб створити щось нове, щоб відійти від цих таких, щоб було масово, але при цьому як зробити? Але культурно. Але культурно. І тому був придуманий цей проєкт. Просто ніхто, знаєте, зараз День міста – культурна версія. Тут всі так в одну говорять. А там була ідея в тому, що День міста – культурна версія. Ми навіть сміялися в той період. Тобто паралельно була безкультурна?
ну... Ну і потім у нас виникла дилема. Зараз, окей, тут всі речі, які народжуються, вони народжуються спочатку в голові, а потім реалізуються за допомогою ще чиєїсь підтримки. Чия це була ідея винести виставу? До тебе прийшли як до режисера з... Ні, я прийшов. Я прийшов до людей, які на той час не були політиками, тобто це були люди, які намагалися щось поміняти. Ну, серед цих людей був Сергій Іванович Сухомлин. От ми просто-напросто сиділи, я взяв ноутбук, як зараз пам'ятаю, показав цю виставу «Король Олень», сказав, ось, дивіться, така штука. Я їх не знав, тобто мені, але я так дуже хотів, кажу, дивіться, чи можна це реалізувати. І взагалі була така ідея, ми мали виступити біля фонтану, тут на площі, поставити пару прожекторів, і щоб актори просто вийшли, там, відіграли уривочок, як ви сказали, просто маленький уривочок. І настільки захопилися цією ідеєю, що вона переросла в святкування Дня міста, культурна версія, і була відразу зроблена, був відразу зроблений серйозний крок, тому що поставлена була сцена, поставлено світло. Це був виклик для мене, тому що... Це був інший рівень. Нікому не приходило в голову тут напитися, йдучи на виставу. Що було? Це була інша публіка. Люди, які приходили, я просто пам'ятаю, це люди, які приходили, вони сиділи, вони не знали, що відбувається, що це таке. Тут треба... Але по завершенню, і от я точно пам'ятаю, коли завершилася «Король Олень», вистава на вулиці, і коли люди розійшлися, і ми побачили стаканчики там від кави максимум. І від чаю. Ну, це максимум, що було. Абсолютно інше місто, абсолютно інша атмосфера. І це для мене був перший мій виклик, тому що це було дуже складно для нас всіх театралів вийти на площу, це все відіграти. У нас не було, ми навіть не знали, як прийме нас глядач, чи ця вистава підходить, тому що вуличний формат, він відрізняється від театрального формату. Але нам вдалося. Нас почули. От, до речі, про мрії. От ви кажете, там всі обіцяють, там мрії. Там, ну, мрія, вона може залишатися мрією, треба якісь результати. Угу. От, і мені здається, у нас вийшло тоді. Ну, всі, реально, кандидати заходять різними програмами, і там є невеличка складова, чи величка, культурна, величок. В залежності від того, людина сприймає. Так от, про значення цієї культурної складової в будівництві міста мрії, в якому хочеться жити, в якому хочеться, щоб залишалися діти, в тебе, згадував перед зараз скажу, що я працюю в культурі, я буду казати про культуру. Це нормально. Це нормально. Ну, ви маєте всі зрозуміти, що освіта, культура – це основа. Основа людини. Ну, духовність. Це основа. Тобто ви ж коли своїх дітей чомусь навчаєте, ви ж навчаєте в першу чергу, якщо так взяти, це ви навчаєте духовно. Ми і є та духовна складова. Про неї всі говорять. Угу. Таке відчуття, про неї всі говорять, але мало хто взагалі її бачив. Не те, що на ній не розуміється, мало хто взагалі її бачив. Ви назвіть мені зараз політиків, от якщо взяти, які приходять до театру, до опери, до філармонії. І знаєте, чим... Ну, ви розумієте, ми настільки зайняті. Ви можете бути зайняті, але ви маєте духовно розвиватися. Ви не будете повноцінними людьми, якщо ви не розвиваєтеся духовно. Петро, ти згадав Сергія Івановича Сухомлина, який свого часу підтримав ідею культурної версії так. І винесення вистави на вулицю. Зараз у нас, от ми в активній фазі наступної місцевої кампанії, можемо аналізувати, озиратися на 5 років мерства. Коли починався проєкт «Культурна версія», нагадаю, це було 11 років тому, тобто це було ще далеко навіть до того, як Сергій Іванович став міським головою. Але озираючись на ці 5 років, як змінилася культура в місті Житомирі? Чи можеш ти проаналізувати тенденції? Ну, звичайно, я можу проаналізувати. Тому що, дивіться, я Сергія Івановича знаю до того, як він був мером, до прикладу. І я знаю, коли він став мером. Він же ж міг відмовитись після того, як він став мером, ну, наприклад, від культурної версії. Ну, якщо взяти, що то був політичний якийсь хід, який там для... Стратегічний хід для того, щоб стати мером. Ну, тоді можна було відмовитися. Всі ці роки, окрім декількох років, там початок війни і ось зараз, що це карантин, і то зараз все-таки є плани про те, щоб зробити формат культурної версії. Ми просто зараз продумуємо цей момент, як він буде створений. Людина постійно допомагала в цьому. Це я точно можу сказати. Цікаво те, що якщо так чесно відповісти, то ну, насправді мені приємно спілкуватися з людьми, які ще й розуміються на культурі.
От коли ти приходиш там, до прикладу, в кабінет зі своїм проектом і кажеш, дивіться, давайте ми зробимо так. І ти бачиш ту людину, яка каже, ну давайте, аж але що це таке? І коли ти приходиш в кабінет і кажеш, давайте зробимо так, людина каже, зачекай, давай зробимо по-іншому. Дивись, от я там був там-то, там-то, дивись, мене він дивись, ось така штука в мене. От я побачив, дивись, якось виступає, дивись, яка є сцена, дивись, які є прожектори, дивись, яка є ситуація. Тебе просто спершу це вганяє в шок. Тому що ну не може ця людина знати про це. І але тут відразу тебе виникає таке бажання далі співпрацювати з цією людиною. Це дуже, я зараз чесно кажу, з позиції того, що людина, будучи десь там за кордоном, вона їде по своїм справам і, наприклад, вона дивиться, як відбувається культурне життя тої країни чи того міста, де вона тиме. Це надзвичайно важливо. І тому за ці 5 років, ну, звичайно, змінилося. Змінився і вектор. Одна тільки культурна версія чого варта. Тому що Раду по Клітару, давайте так, який вперше взагалі в своїй історії показав своє Лебедине озеро під відкритим небом. І це відбулося в Житомирі. Євген Хмара. Піаніст-віртуоз, композитор, минулого року Михайлівський. Lord of the Sound. Це фантастика. Можна взагалі перечисляти багато і багато. Відбачаюсь, ті колективи, які я не назвав, тому що їх було у нас велика кількість. Це були, у нас була Джамала. Це були кращі. Ви розумієте, так. Це були кращі. Ми підходили таким вибором, що показати житомирянам, те, що вони не зможуть побачити наживо. Не фастфуд. Чесно сказати, культурна версія це щось особливе. Коли я вперше почула Lord of the Sound у нас на площі Корольова, я просила своїх ущипніть мене, невже це в Житомирі? Тому що раніше це можна було почути тільки десь в Європі, на якісь виняткові свята. А це було тут у нас. Як такі речі змінюють житомирян по відгукам, по тенденції? Тобто, ви один раз показали, підняли планку. Дуже чи підстьобували далі. Вас люди далі? Хочемо ще? Ну, звичайно, підстьобували коменти. Я не бачив таких, знаєте, негативних коментів. Геть, там нас ж люблять написати щось, особливо ті, які нічого не роблять, коменти. Але ситуація в тому, що я не бачив негативних відгуків. Я навпаки тільки отримував пропозиції. Ми хочемо, а ви можете привести оцих? Ви можете зробити ось це? І ми питали мене, наскільки політика впливає? Звичайно, впливає. Дивіться, була підтримка. І фінансова, в тому числі, підтримка. Я, як режисер, розкриваюся. Моя команда розкривається. І глядач отримує те, що він не зміг би, наприклад, отримати. Не кожен може поїхати десь за кордон побачити, чи не кожен може потрапити на того Раду по Клітару. Тобто це йде з такий, я не знаю. Якщо, наприклад, їжі, от якщо людина знає смак картоплі фрі, вона прийде і буде замовляти те, що вона знає. Але якщо вона не пробувала щось, якісь делікатеси, визнаних хай у світі, вона з обережністю буде ставити. Але якщо дати можливість спробувати, відчути ці мурахи на шкірі, звичайно, в центрі це... міста, вона захоче ще і ще. Тобто це зовсім інший рівень. Але від високого будемо проходити, повертатися на землю грішно. Знову ж таки, у нас наступна передвиборча кампанія, Петре, чи тягнуть тебе в політику як людину відому, авторитетну, визнану, впізнавану? Я скажу чесно, були пропозиції, звичайно. Чому не пішов, так? А чому ти так? Тобто ти не пішов? Я не пішов. Я скажу так, от відверто, я завжди слухаюсь, мабуть, себе якось внутрішнього. Я не впевнений, що я зараз готовий. Можливо, в майбутньому, я зміню свою думку. Тобто я нічого не можу сказати, тому що, знаєте, ти казав, а ти там не змінив. Да ми постійно змінюємося. Я сьогодні можу сказати одне, але я можу передумати. Дурні не змінюють свою думку. Я помиляюся, до речі, як і всі нормальні, бо всі кажуть, в нас немає помилок. Ну як це немає помилок? Бо не помиляється той, хто не йде. Я не можу помилятися. Я можу навіть зараз помилятися. Ну мені здається, що я просто зараз ще не готовий до цього. Отак відповім. На позиції режисера театру і кіно ти, можливо, на цьому етапі більш ефективний. Я на цьому етапі зараз працюю, і я надалі буду працювати. Можливо, я ж кажу, можеш змінитися. Ще одна грань твоя, дуже помітна, яскрава, для Житомира дуже важлива, бо мало у нас кіно, буквально в суботу, 12 вересня, в Україні відзначали День українського кіно. Вітаю тебе, кінорежисера. Дякую, вітаю всіх. Вітаю всіх, та, хто любить кіно. І до того, скільки фільмів в твоєму дорогу? Ну, дивіться, є невеликі ролики, є відеоролики, є там кліпи, але таких основних, скажімо, фільмів це
про Ольжича, вогонь самопосвята, який отримав національну премію України. Mm-hmm. Це потім фільм про барона де Шодуара, про засновника нашого парку, і фільм про Сергія Павловича Корольова «Незламний шлях до мрії». От зараз таких, ну, якби три основних фільми, ну, про які можна сказати і, ну, мабуть, і гордитися те, що ми їх створили, зробили. Ну, ви точно вже увійшли в історію, тому що після вас ваша робота залишиться. Як мінімум в архівах. До того... Речі, чим відрізняється режисер кіно і театру? Тому що режисер кіно може увійти в історію і залишитись, потім побачить, а театр... Ти зараз з ким себе більше відчуваєш? Більш затребуваним? І в якій грані ти більш реалізуєш, відкриваєш нові грані? Як режисер театральний чи кіно? Не можу розділити. Ну, тому що сучасний театр прямо пов'язаний з кіно, а кіно тим паче пов'язано з театром. Тобто тут я не можу розділити. Взагалі є мрія ось поставити вистави, так конкретно використовувати кіноіндустрію в самій виставі. Кіно – це велика мрія, велика мета і великі гроші. Так, кіно це серйозні бюджети. Гарне кіно – це серйозний бюджет. І той, хто буде мені розповідати про те, що кіно можна знімати без бюджетів, ні, можна на мобілку. Ну, це буде гарне кіно з гарною ідеєю. Це буде просто-напросто не серйозне з позиції, як поняття кіно. Дивись, на 20-й рік бюджет Державного агентства України з питань кіно на кіновиробництво складає 450 мільйонів гривень. Було 750, коронавірус під'їв, лишилось 450 мільйонів. Але все одно це достатньо відчутний пиріг. Чи зазіхав ти як режисер на цей пиріг? Чи подавалися з ідеями? Чи є можливість? Є в нас там ідеї, ми подавалися на Держкіно, ми, ну, так, поступово, якби, пробуємо. Але це дуже складно, тому що тут треба розуміти, що є вже ті проекти, які мають реалізуватися, вони вже стоять, якби, там на черзі в Держкіно. Приємно те, що держава не забуває, все ж таки, що взагалі кіно – це стратегія. Це стратегія розвитку держави, це вплив на людей. Якщо правильно робити кіно, ти будеш так само виховувати свою націю, своїх дітей. Державну ідею. Державну ідею так само. Я хотів, щоб вони все ж таки подумали про це і зрозуміли, що це є основою, в принципі, виховання. Бо театр, він менше все рівно. Як би я не хотів, щоб театр звучав більше, але все рівно кіно, воно робить більше, скажімо, фат населення. Ну, театр потребує дії. Піднятися з дивану, купити квиток і прийти. Театр – це… Кіно – ледачий варіант. Театр, да? Дивіться, ми не порівнюємо, що краще, що… Я просто зараз сказав з позиції того, театр, він залишиться театром. Бо навіть були колись, коли вийшло фільми, сказали, що от кіно вийшло, театр перекинув. Нічого подібного. Театр існував до кіно і буде існувати далі. Бо там є те, чого немає в кіно. Живої емоції. Ну, те, про що ти так описував вище. З приводу тих кінопроєктів, які реалізовані, там теж був бюджет, там була величезна робота по залученню бюджету. І там так само була політична складова, там треба було домовлятися. Чи чули тебе, чи легко це давалося? Ну, я скажу так, що, дивіться, ми йшли від освіти. Нам виділялися кошти. Перепрошую, ініціатива була департаменту освіти чи твоя? Дивіться, ініціатива, ну як? Це, ну, спільна, якби, ситуація. Тобто, в нас були ідеї, в них були ідеї. Тобто, ми як-то зустрілися і придумали такий от проект своїх, скажімо, про своїх. Тобто, наші люди, які народилися тут, в Житомирі, мають, ну, про них мають знати і, як мінімум, нашому поколінню сказати молодшому, що люди у нас такі є. От. І перші фільми про Ольжича зняли там, я зараз по сумам не зовсім там буду пам'ятати, тому перший фільм там менша була сума, другий фільм про барона Шодуара була більша сума, і третій фільм нам прийшла, знову ж таки, ще одна сума грошей, але той сценарій, який написали ми, то, що задумала наша команда, ми просто-напросто, ну, взагалі не вкладалися в той бюджет. Не те, що в ноль, ми взагалі не вкладалися в нього, ну, за дуже маленькі кошти. І тоді знову-таки звернулися до політиків, звернулися так само до Сергія Івановича, який сказав, є результат, він побачив, от є одне кіно, є інше кіно. Він каже, давайте спробуємо це. Нас підтримали, і ми знову ж таки пішли вперед. Тому що, ну, як, от дивіться, якщо мені не давати щось робити, якщо мене не підтримують, я не буду розвиватися. Не будуть розвиватися актори. Нам дають цю можливість, і ми раді. Ми надзвичайно раді, що є такі люди, які підтримують. І ми раді, тому що команда СК-1 активно долучалася до зйомок, тому що кіно – це люди передовсім. Ну, СК-1 взагалі
Респект, дякую вам, тому що не просто активно, це була якби одна з таких основних позицій. Робилося це все на от останній фільм, якби Lovely Ocean Film, Production Lovely Ocean Film, але частина, звичайно, людей, це СК-1. Тобто, ну, я, бачите, тут ну, не можна взагалі розділяти. От є якась ідея. Якщо люди сходяться, знаходяться якісь ідейники, які хвилюються за цей продукт, то вийде гарно. Угу. З приводу зірок, які залучаєте ви, от, наприклад, зокрема, озвучував Корольова Андрій Твердак. Людина, яка озвучила Джеймса Бонда. Як вам... І не тільки. Якщо зайти в Вікіпедію набрати Андрій Твердак, то оце до того, що як ідея впливає взагалі на людей. Але ж було ціне питання. Це людина, яка знає собі ціну на цьому ринку. Знає. Тобто, як відбувається комунікація? Ви дзвоните, він називає свій цінник, ви кажете, ой, є конкретна робота, є конкретна ціна. Mm-hmm. Тобто ми дзвонимо людині, кажемо, скільки ти коштуєш там як оператор, скільки ти коштуєш як той. Звичайно, цієї людини є цінник, за яким вона отримує гроші. Це абсолютно нормально. Вона на це навчалася, в неї там список фільмів і так далі. Ми зателефонували і кажемо, що слухайте, ваш голос нам підходить. Ну просто він такий, ну типу, звичайно, мій голос підходить і так далі. Ні, ну не було такого, абсолютно класна людина. Я взагалі був шокований, як. Ну, ми спокійно з ним працювали, ми просто пояснили, ну, у нас зараз нема бюджету, давайте так. На що людина відповіла? Давайте, хлопці, так, я вам записую, з'являться гроші, дасте. Це просто класно, це такі, от такі люди, це, мабуть, основа держави, тому що побільше таких, і тоді можна створити справжнє диво. Тоді дійсно буде... місто мрії. І коли в основі стоїть не фінансове питання, а в основі стоїть в першу чергу ідея. А фінансове, воно при будь-якому розкладі має бути. Без нього ніяк не обійдеться. Але коли немає ідеї, коли немає внутрішнього бажання щось створити, нічого не відбудеться. Ідеї носять люди. То бажання зберегти цих людей в Житомирі. До речі, в тебе були спокуси поїхати в інше місто? Кликали? Спокушали? Да, були, посадами, грошима? Ну, були, звичайно, пропонували інші театри і ситуація. Зараз таки не питайте, чому я залишився. Я не знаю. Ну, просто залишився і все. Ні, ну ти тут один. Можливо, тому що в тебе тут немає конкуренції. Чи вона є? Ні, звичайно, як конкуренція, вона є скрізь. Тобто, питання не в конкуренції. Є такі питання, на які складно відповісти. Вони на якомусь іншому, мабуть, рівні знаходяться. Чому я не поїхав? Я не можу чітко відповісти. Ну, якщо це казати чесно, бо можна придумати зараз кучу ситуацій. Я там, то, я сьо. Ні, просто так сталося. Мусимо завершувати. Слухай, нам би 3 години з тобою, але все одно не можу не запитати на порозі виборів. Для тебе важке питання вибору політичного вектора. Ну, чи це взагалі не питання вже? Ну, взагалі, ну, як, дивіться, для мене взагалі це не питання, тому що я думаю, я, говорячи про те, як працюю декілька років, для мене це взагалі зараз не питання, тому що ці всі роки, про які я розповів, це були пов'язані з певними людьми, з певною командою, яка йшла постійно на зустріч, і з якою, в принципі, ми робили гарні результати. Тому для мене це, в принципі, не буде зараз питання. Назви дуже коротко, про що ти мрієш в театрі і в кіно. Просто назви, а розпишемо, розкриємо він. Кіно. Я хочу, дуже сильно хочу, тому що в Житомирі є прекрасні оператори. Взагалі є команда. Я дуже хочу, щоб в кіно в Житомирі продовжувалося. Я дуже хочу ще зняти не тільки я хочу, щоб і інші хлопці, і дівчата знімали гарні фільми, не тільки документальні, переходили на художні. А щодо театру... дуже хотілося б, щоб в Житомирі з'явився ще один театр, муніципальний театр, театр міста, коли я режисер і інші режисери можуть прийти і в той театр щось поставити, а той театр може прийти до нас, щоб було, скажімо так... Куди рости? Дякую тобі. Я хочу ще один театр. Клас, спасибі, Петро, щиро бажаю тобі успіху. Захоплююсь, надихаюсь, бажаю успіху тобі і цілому місту. Режисер театру і кіно Петро Авраменко сьогодні був на СК1. Дякую за увагу, до наступної зустрічі.